Убитому чоловіку із села Степан Горд було 43 роки. Він запросив до свого обійстя племінника і ще одного товариша. Чоловіки випили, щинився конфлікт, а згодом було фізичне насилля. Молодий родич поквитався з дядьком. Зранку Віктора виявили односельчану у будинку вже мертвим. Слідчо-оперативна група, яка приїхала на місце події під час поверхневого огляду тіла, виявила у загиблого забої голови. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть чоловіка настала через закриту черепно-мозкову травму, перелом правої скроневої кістки та крововилови. Завдяки проведеним слідчим та оперативним заходам поліцейські встановили, що до скоєного злочину може бути причетний 27-річний місцевий мешканець, племінник померлого, із яким він разом із 30-річним односельчанином відпочивали у будинку 33-річного дядька. Від наймолодшого учасника пиятики дісталося іще одному чоловіку. Через добу побитий селянин звернувся у лікарню. У нього теж була закрита черепно-мозкова травма, численні гематоми. Медики його ушпиталили, а кривдника і убивцю полісмени затримали невдовзі. Окрім убивства, 27-річному жителю Володимирецького району інкримінують і статтю за фактом побиття. Чоловіку загрожує суворе покарання до 10 років виправної колонії. Але у минулому злочинець уже притягався до кримінальної відповідальності за скоєння крадіжок. Разом із дружиною він виховує трьох малолітніх дітей.